Вітаю! Ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. У цьому випуску дивіться про таке. У Тернополі на будівництві двох чоловіків засипало ґрунтом. Четвертий етап міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка пройшов в Тернопільській третій школі. Команда ТНЕО «Енерго» увійшла до півфіналу Кубку України з гандболу серед дівчат. У Тернополі на будівництві двох чоловіків засипало ґрунтом. Про це повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, ремонтно-будівельна компанія за допомогою екскаватора працювала над реконструкцією напірного колектора. Копали траншею завглибшки 5 метрів. Під час робіт відбувся зсув ґрунту. Наша знімальна група виїжджала на місце події. Більше у сюжеті. Ми знаходимося на вулиці Галицькій, 37 у Тернополі. Цієї ночі тут, у траншеї, загинуло двоє чоловіків. Як повідомила нам речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа, люди загинули внаслідок суву ґрунту. Тернополянин Роман живе у будинку на вулиці Галицькій, 35. Чоловік свого прізвища не називає. Каже, уночі прокинувся від звуку сирен. То було десь в 2 годині чи щось ночі. Сирена вила, то, певне, скоро їхали, пожарна. Дід мені сказав, що 2 хлопці задусили. А їх було 6, був 2 трактори, ну і робочі. Та робили, вон, чистили рів, далі купати туди. Вони там трохи вже купали, бачите, де щит там. А решта не знає ні. Мешканка будинку на вулиці Галицькій, 37, Оксана Бук, розповіла. Тут вже година була, ну яка не по 11. І ще, кажу, працювали. Тут така молода, що, кажу, я так подивилася, кажу, ще так бачила, десь була 5 година, чи ще бачу, 2 хлопці сидять так на тою ямою. Ну 11 годин, як я лягала, то не ще працювали. Речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа телефоном розповіла, повідомлення про те, що на вулиці Галицькій стався сув ґрунту, надійшло близько 2 години ночі. О 1:55 на місце події прибули працівники чергового відділення аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення, черговий караул 1-ї державної пожежно-рятувальної частини та представники оперативно-координаційного центру управління. Всього від служби порятунку було залучено 13 чоловік особового складу та 3 одиниці спеціальної техніки. О 3:09 роботи з деблокування потерпілих були завершені. Працівники екстреної медичної допомоги констатували їх смерть. Загиблими виявилось 2 чоловіків 1980 та 1983 років народження. На місці, де загинули робітники, ми не застали нікого. Неподалік стояв трактор та автівка з робітниками. Представник будівельної фірми, який попросив його не знімати, розповів, чекають вказівки про встановлення довкола викопаної траншеї захисної огорожі. Поки що тут лише кілька пластикових турнікетів та попереджувальний знак про те, що ведуться земляні роботи. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як розповів речник Нацполіції області Сергій Крета, загиблі жителі Київської та Донецької областей. За його словами, поліцейські розглядають версію, що під час проведення земельних робіт не були дотримані норми безпеки. Керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич каже, загиблі працювали у київському підприємстві і мали укладений договір з Тернопільводоканалом. Ця компанія проводить у Тернополі заміну та санацію водопровідних і каналізаційних мереж. Виграла відповідний тендер, має ліцензії та дозволи. За словами Мар'яни Зварич, за умовами контракту підрядники не мали права працювати вночі у вихідні святкові дні. Роботи мали проводити лише в денний час, відповідно до чинного законодавства. За техніку безпеки, організацію та виконання робіт на об'єкті несе відповідальність підрядна організація. Цей факт поліцейські внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 272 Кримінального кодексу. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. За це можуть ув'язнити до 8 років, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Речниця управління Держпраці в Тернопільській області Ірина Романів каже, повідомлення про цю ситуацію до них не надходило. Зв'язатися із фірмою-підрядником нашим кореспондентам наразі не вдалося.
Пожежники виявили тіло чоловіка при гасінні будинка в селі Глещава Теребовлянського району. Про це повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. На цих кадрах ви можете бачити будинок після пожежі. За словами Ірини Крупи, до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу о 7:20. Орієнтовна площа – 40 метрів квадратних. Загиблому було 63 роки. Четвертий етап міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка пройшов у Тернопільській третій школі. В ньому взяли участь 33 школярів, студентів професійно-технічних училищ, коледжів та коледжів області. Про це повідомила заступниця начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Ганна Зварич. Більше про цю подію розповість наша кореспондентка Любов Гадомська. Це актова зала Тернопільської спеціалізованої школи номер 3. Тут зібралися школярі, педагоги та батьки. На сцені шкільний ансамбль бального танцю «Весняний подих». Раді вітати учасників 10-го міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Шевченка. Конкурс, який об'єднав довкола себе справжніх шанувальників рідного слова і поціновувачів творчості Шевченка. Це вже фінальний етап. Тобто до цього дня були конкурси в школах, в районах, відбувся обласний, а це є фінальний, заключний. Завдання на цей конкурс готували Міністерство освіти і науки. І на цьому конкурсі учасники є ті, які перемогли в обласному конкурсі. 33 учасники – це є учні від 5 класу до 11-го і студенти професійно-технічного училища і коледжів 1-2 рівня акредитації. Серед учасників конкурсу – учениця 7-го класу школи-колегіуму патріарха Йосифа Сліпого Олена Бартіш. Вона перемогла на обласному етапі. Я в 5-му і в 6-му класі брала тільки в міському конкурсі і мала призові місця. Я тепер в 7-му класі і я дуже рада, що я потрапила сюди. Потрібно багато читати, любити Шевченка і розуміти цінність його поезії. Юрій Плекан – єдиний хлопець серед 33 учасників літературно-мистецького конкурсу. В 11 класі так сталося, що я переміг у шкільному змаганні, у районному і став призером обласного етапу. І зараз я знаходжуся на всеукраїнському рівні. Буду, напевно, і агітувати, щоб хлопці брали участь у цьому конкурсі, щоб підносили авторитет хлопців серед знавців Шевченкового слова. По завершенні урочистостей учасники конкурсу розходяться по кабінетах. Першими завдання отримують учні 5-7 класів. Написати дитячий кобзар так, щоб це було зрозуміло школярам. Я буду брати за приклад якісь твори Тараса Шевченка і якісь незрозумілі слова, перетворювати такі слова, щоб було зрозуміліше. Завдання дуже цікаві, такі творчі, і, звичайно, потребують ще такого знання теоретичного матеріалу і зв'язок з історією є, згадати історичних постатей, видатних постатей. Так що тут не тільки мовно-літературний конкурс, а є і загальна така ерудиція для учнів. Конкурс тривав упродовж 4 годин. Його результати будуть відомі у березні. Про це повідомила Ганна Зварич. За її словами, переможці конкурсу, які займуть перше місце, отримуватимуть президентську стипендію. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Також сьогодні дипломи та подарунки отримали переможці обласного етапу мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Він відбувався у грудні минулого року, розповіла Ганна Зварич. Команда «Тнеоенерго» увійшла до півфіналу Кубку України з гандболу серед дівчат. Про це повідомив тренер команди Андрій Варцімага. Сьогодні в 1/4 вони перемогли київську команду ТНУ «Дюсеша-21». Змагання відбулися в Тернопільському економічному університеті. Як це було далі у сюжеті? Це спортивний комплекс економічного університету. Тут грають тернопільська і київська команди, в них по 7 чоловік. Грають 2 партії по 30 хвилин. Першим рахунок відкрили тернопільські спортсменки. Гол у ворота суперників на першій хвилині забила Людмила Дацюк.
Перша партія завершилася з рахунком 19-14 на користь «Неоенерго». Після неї в команд 10-хвилинна перерва. В Кубку України приймають участь команди вищої і суперліги. Зараз є 8 команд. Це 1/4 фінала. А переможець 1/4 попадає в півфінал. Там 4 команди. Переможець попадає в фінал. Там 2 команди. Із них стає переможець Кубка України. Пролунав фінальний свисток. За підсумками двох партій, гра завершилася з рахунком 39-24 на користь тернопільської команди. Другий тренер київської команди результат гри прокоментував так. На початку гра складалася нормально, потім трішки не вистачало. Дали пограти дітям, молоді, так сказати. Сьогодні просто не наш день. Ця гра була дуже тяжка, але ми виконали всі поставлені задачі тренера. Наша задача була защита, напад. Ми готуємося до чемпіонату України, тому ця гра для нас була важлива. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Де відбудеться півфінал Кубка України з гандболу серед дівчат, визначатимуть за допомогою жеребкування. Про це повідомив головний суддя змагань Валерій Козарецький. За його словами, вперше такий чемпіонат України з гандболу серед жіночих команд відбувся у 1991 році. В Тернополі відкрили оновлений фізкультурно-оздоровчий комплекс, що на вулиці Братів Бойчуків, 4А. Його ремонтували близько півроку, розповів директор дитячо-юнацької спортшколи з футболу та інших видів спорту Роман Коверко. За його словами, вартість такого ремонту – 11 мільйонів гривень. З них 6 мільйонів виділили з міського бюджету і 5 мільйонів – з державного. Сьогодні на відкритті комплексу відбулися перші змагання – це баскетбольний турнір між командами Тернополя і Житомира. Більше про це далі у сюжеті. Ось так виглядає оновлений спортивно-оздоровчий комплекс. За кілька хвилин тут розпочнеться офіційне відкриття. Після цього відбудеться баскетбольна гра між тернопільською командою і командою із Житомира. Директор дитячо-юнацької спортшколи з футболу та інших видів спорту Роман Коверко розповідає, хто зможе займатися у цьому спорткомплексі. Цей зал розрахований на 510 цих людей. Займатися будуть наші діти, вихованці США. Також такі види спорту, як баскетбол, гандбол, волейбол. І так само футзал. Всі групи, які будуть займатися в цьому залі, це буде все безкоштовно. Також відтепер в оновленому фізкультурно-оздоровчому комплексі тренуватиметься і баскетбольний клуб «Тернопіль». Раніше вони робили це в Тернопільському економічному університеті. Директор баскетбольного клубу «Тернопіль» Ігор Білоус каже, оновлене приміщення відповідає вимогам вищої ліги з баскетболу. На сьогоднішній день цей зал відповідає вимогам. Ну, я думаю, що навіть суперлігу можна тут грати, чемпіонат України серед команд суперліги, але бажано більше, тому що суперліга може з кожним роком прогресує, вимоги стаються більш жорстокіші, скажімо так, і можуть не допустити для вищої ліги, бо зал повністю підходить за всіма стандартами. Роботи тривали більше ніж півроку. Роботи йшли на умовах співфінансування, тобто ми отримали 5 мільйонів – це кошти з державного бюджету і 6 мільйонів – це кошти з міського бюджету. По суті, це був не ремонт, а будівництво нового комплексу, тому що все нове. Нові сучасні енергозберігаючі стіни, сендвіч-панеля, трибуни на 500 місць, підтрибунні приміщення, роздягалки, душові, нова сучасна підлога, сучасне табло, сучасна система звуку, пожежна сигналізація. О 18-й годині відбулося офіційне відкриття і початок турніру. Гратимуть команди 4 періоди по 10 хвилин. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами директорки Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галини Федорович, станом на 18:30 рахунок був 30:28, Тернопіль перемагав. Цей комплекс функціонує близько 30 років, каже Галина Федорович, він створений 1989-го. В ньому проводять тренування та ігри з футзалу, і гандболу. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.